Національна поліція України запустила застосунок, який допоможе шукати зниклих дітей. Reunite Ukraine – це універсальний інструмент для пошуку рідних, з якими зник зв'язок, або їх депортували до Росії, Білорусі чи на тимчасово окуповані території, пояснив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич. Для цього потрібно зареєструватися, ввести дані, скан-копії своїх документів та дитини, яку шукаєте, а далі штучний інтелект опрацює отриману інформацію. Окрім батьків, шукати рідних через додаток можуть і діти. Небайдужі люди також можуть передавати відому їм інформацію про українських дітей, які перебувають у РФ чи на окупованих територіях і відвідують там школи чи дитсадки. Після перевірки даних поліцією, шукачі отримують сповіщення та нададуть згоду на обмін повідомленнями. За даними Нацполіції, з початку повномасштабного вторгнення правоохоронці отримали понад 11 тисяч звернень щодо зникнення дітей. Частину з них депортували або викрали росіяни. Про їх долю і про інструменти, як повернути наших дітей з РФ, поговоримо із Катериною Рашевською. Правозахисниця Української організації «Регіональний центр прав людини» з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! І почнемо, давайте, власне, з визначення. От незаконна депортація дітей. Це той злочин, у якому обвинувачують Путіна, за яким МКС видав ордер на його арешт. На вашу думку, чому саме цей злочин серед усіх було обрано? Справа в тому, що, по-перше, ми говоримо про вразливу категорію жертв – це неповнолітні діти. І оскільки Міжнародний кримінальний суд має особливу політику, яка стосується пріоритизації злочинів саме вчинених щодо дітей, тому такий вибір був обумовлений і внутрішніми документами самої установи. Окрім того, як то кажуть, у нас докази на обличчя, тому що діти депортовані, інформація про те, що їх депортували, надходить до компетентних органів України, а вони передають до Міжнародного кримінального суду. Окрім того, така інформація фіксується і правозахисниками. Всі ці відомості вже є в офісі прокурора МКС, а відтак у нього достатня доказова база для того, щоб сформувати підозру. Більше того, самі росіяни не приховують факту депортації українських дітей. Щоправда, намагаються змалювати це як певні гуманітарні операції чи евакуацію, що, очевидно, міжнародна спільнота більше не вірить. Тому, враховуючи необхідність негайної репатріації неповнолітніх, оскільки існує величезна загроза того, що росіяни вчинять і інші міжнародні злочини над ними, наприклад, примусовий призов або сексуальне та гендерно обумовлене насильство. Це, як немов, останнє китайське попередження для Львова і Білової та Путіна, що необхідно повертати дітей, інакше буде перекваліфікація підозри в МКС. Ви вже згадали про те, що це очевидні є докази і відео, і що самі росіяни не приховують. Але от для МКС, які вдалося зібрати докази, і чи відомо, які факти вони взяли в розслідування? Адже вони не беруть всі докази. Так, ви абсолютно праві. У Міжнародного кримінального суду існують власні стандарти до доказів. Вони дуже високі. Тому можна говорити, що не вся інформація, яка була передана в МКС, взята до уваги і стала основою за того, що провела досудове розслідування, приймає рішення про видачу ордерів на арешт. Така інформація – це і відомості із відкритих джерел, із сайтів самого Путіна, Львової, Білової, де вони роблять одіозні заяви, підтверджуючи тим наявність що спеціального умислу, що політики, в рамках якої відбувалися дані депортації. Окрім того, у нас є відомості і щодо того, скільки дітей було депортовано. Вони зібрані шляхом ідентифікації даних дітей їхніми родичами та близькими. Наразі на платформі «Діти війни» ця цифра сягає 19381 дитина. Однак справжня цифра є набагато більшою і варіюється в рамках 260 тисяч і навіть понад 730 тисяч, про які говорять самі росіяни. Тобто в нас є різні джерела надходження інформації і остаточним таким, я думаю, найбільш переконливим для самого міжнародного кримінального суду стали свідчення дітей, яких вдалося повернути з території Російської Федерації. І я певна, що ви знаєте про ті жахіття, про які розповідають діти, що їм довелося пережити, перебуваючи під ефективним контролем РФ. І 50 країн вже підтримали ініціативу МКС. А які наслідки юридичні ця підтримка несе для Путіна?
50 країн – це переважно ті, які є членами Міжнародного кримінального суду і ратифікували Римський статут. Вони фактично просто підтвердили, що визнають зобов'язання за даним документом. І як тільки Путін або Марія Львова-Білова перетнуть кордони їхніх держав, вони обов'язково будуть затримані і екстрадовані у Гаагу для того, щоб над ними відбувся судовий процес. При цьому ми повинні розуміти, що перетнути кордони можна не тільки піша, тобто пройти на якусь, не знаю, зустріч офіційну або перетинаючи просто наземним шляхом, але також, наприклад, літаком. Нам усім відомо, як у Білорусі садили літак з політичним опозиціонером. Так от Путін та Марія Львова-Білова повинні очікувати досить подібних діянь щодо них самих. Однак це не означає, що лише 50 держав наразі готові видати Путіна та Марію Львову-Білову. Всі 123 держави, члени Міжнародного кримінального суду, а також Україна, яка визнає його юрисдикцію, і інші держави, які мають угоди з Міжнародним кримінальним судом про правову допомогу, зокрема про виконання ордерів на арешт, можуть видати Путіна та Львову-Білову, як тільки ті опиняться на території їхніх держав. Тому насправді кількість таких суб'єктів, які готові співпрацювати задля того, щоб притягнути винних до відповідальності, набагато більша. А от цікаво, країни, які ратифікували Римський статут, але вже говорять про те, що вони відмовляються видавати в разі того, якщо він приїде до них. Тут можуть бути якісь юридичні наслідки для цих країн? Так, абсолютно правильно. Юридичні наслідки можуть бути. Те, що рішення не виконується або його відмовляються виконувати, не означає, що воно втрачає свою обов'язкову силу. Ми бачимо прекрасно, як Міжнародний суд ООН видав накази щодо того, що Російська Федерація має негайно вивести війська, і вона їх не вивела, і вже цілий рік не виконує наказ, але він залишається обов'язковим. Те саме з Римським статутом і зобов'язанням екстрадувати цих осіб. Тому, якщо держава відмовлятиметься це зробити, буде повторення історії, як, наприклад, із Йорданією, яка у свій час відмовлялася передати Аль-Башира. Тобто спочатку буде рішення Палати досудового розслідування, далі, ймовірно, апеляційної палати. Врешті держава отримає певного роду санкції як член Міжнародного кримінального суду. Ми повинні розуміти, що, на жаль, не існує якогось різновиду кримінальної відповідальності щодо держав на міжнародному рівні. Тобто інструменти, вони є доволі політичними, попри те, що мова йде про невиконання юридично обов'язкового документу. Тому відповідальність буде, вона буде пов'язана з членством у Міжнародному кримінальному суді, вона буде пов'язана з певними негативними наслідками для держави, яка буде ігнорувати дані рішення. Але ці заяви, вони є політичними і аж ніяк не впливають на те, що зі зміною, наприклад, політичної кон'юнктури або на міжнародному рівні, або всередині такої держави, яка озвучує, що не буде видавати Путіна, рішення подальшому не виконають. Потрібно лише зачекати. Пані Катерина, ще хочу окремо поговорити про дітей-сиріт. Тому що якщо в дітей є батьки, вони хоча б відслідковують, вони шукають через волонтерів, через правоохоронців. А от діти-сироти. Мені здається, що найбільші маніпуляції, якими зараз нині прикриваються і Путін, і Львова-Білова, що нібито вони рятують, це навколо дітей-сиріт. Наскільки складно взагалі знайти, де вони перебувають, і потім говорити про те, про їхнє повернення реальне? Дивіться, навіть у заяві Карімхана, яка фактично супроводжувала ці два ордери на арешт, мова йшла переважно про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І для України ці діти також надзвичайно важливі, як і інші діти. Однак над дітьми-сиротами та над дітьми, позбавленими батьківського піклування, саме держава здійснює, має відповідальність щодо їхньої репатріації і повернення, оскільки в них немає нікого, хто би їх шукав. І Російська Федерація, усвідомлюючи це, спеціально заявляє вимоги, що лише законний представник повинен поїхати на територію Російської Федерації і забрати дитину. Тобто вона розуміє, що щодо приблизно 4400 дітей, зробила Ірина Верещук, цих дітей вона може утримувати назавжди на території Російської Федерації, давати їх у російські родини, русифікувати, мілітаризувати і так далі. Тобто тут є усвідомлення і намагання маніпулювати долею цих дітей, намагання виховати, спотворити те, що вона з ними робить, і продемонструвати міжнародній спільноті, що Україні немов дані діти не потрібні. Це абсолютне блюзнірство, і ніхто у дану маніпуляцію більше не вірить. Але які конкретні проблеми? Конкретні проблеми саме у поверненні. Тому що, як я вже сказала, наразі за таким спорадичним механізмом лише законний представник, здебільшого мати, тому що ми знаємо про перетин
кордону про особливості перетину кордону чоловікам призовного віку, так, в Україні наразі, або інша особа за дитинністю, яку не завжди визнають росіяни, інколи не просто ігнорують, відмовляються повертати дитину з невіреністю, має перекрити кордон з Російською Федерацією, подекуди годинами, просто по 10-12 годин говорити з ФСБ і іншими силовими структурами, де цю людину залякують, переконують залишитися на території Російської Федерації або залишити дитину, і лише після цього випускають. Тобто тут не йдеться взагалі про можливість повернути дітей-сиріт наразі без окремого юридичного механізму. І саме за це ми зараз боремося, що правозахисна спільнота, що наша держава, і саме за це бореться Міжнародний кримінальний суд, оскільки відмова репатріювати даних дітей є окремим міжнародним злочином, окремим воєнним злочином. І тому слід очікувати, що якщо Марія Львова-Білова, інші відповідальні особи, Путін, будуть далі продовжувати відмовлятися репатріювати даних дітей, вони просто обростуть новими складами воєнних злочинів, або ж ці дії будуть взагалі визнані, як і це має бути, злочином геноциду. Тому що вони прагнуть цих дітей залишити в Росії назавжди, вони передають їх в родини, вони їх русифікують і перетворюють на власних громадян. Це є злочином геноциду. І тоді, коротко, а чи реально повернути незаконно всиновлених дітей? У той момент, коли ми зможемо їх ідентифікувати, їхнє місце перебування, в якій родині вони знаходяться, а ми це можемо зараз зробити, так, Україна може заявити, що вона не визнає, ми не визнаємо даного усиновлення, міжнародне співтовариство підтвердить незаконність даного усиновлення, і тоді буде поставлене запитання, так знаєте, ребром, що Російська Федерація має виконати зобов'язання і повернути даних дітей. Ми розробимо індивідуальні траєкторії, знайдемо для них родини на території України і повернемо таких дітей. Однак, коли ми говоримо про саме усиновлення, а не передачу під опіку, коли росіяни можуть змінити персональні дані цих дітей, їхнє місце народження і так далі, то, на жаль, ідентифікувати таких дітей дуже складно. І тільки у випадку, якщо нам вдасться це зробити, ми можемо їх повернути. Якщо ні, на жаль, такі діти будуть перебувати в Росії протягом дуже тривалого періоду часу. Пані Катерино, я вам дуже дякую за таку чітку розповідь по всіх пунктах. Це була Катерина Рашевська, правозахисниця Української організації «Регіональний центр прав людини».